Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Соціальні аспекти проблеми зайнятості та безробіття в Україні стануть темою для розмови з Елою Лібановою, директором Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України, доктором економічних наук. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, дійсно, от проблема зайнятості і безробіття тримає залишається актуальною вже майже 10 років. Це нормально, вона і має бути найбільш актуальною для населення, для влади. Це головна ознака того, як працює влада і наскільки населення задоволене роботою влади. І, власне, якщо говорити про актуальність цієї проблеми, наскільки дійсно критичними показники і як змінювалися вони протягом року, і що ми можемо сказати про нинішню ситуацію? Ну, якщо говорити про динаміку цьогорічну, вона непогана, вона нормальна. Трошки були сезонні коливання, але вони такі, як вони завжди відбуваються в Україні. Взагалі в Україні не стільки є проблема робочих місць, браку робочих місць як таких, скільки є проблема робочих місць з більш-менш задовільною оплатою. Робочі місця вони є, але люди не хочуть на них йти, тому що там платять непристойно малу зарплату. І в деяких випадках буває так, що людині значно вигідніше отримувати допомогу по безробіттю, певну субсидію по житлово-комунальних послугах, можливо, ще якісь допомоги по бідності, але не отримувати маленьку заробітну плату. Тобто, власне, сьогодні вигідніше не мати роботи і час від часу реєструватися в центрах зайнятості? Інколи буває так. Ну, час від часу там не буває так, тому що треба певний час відпрацювати. Але такі ситуації можливі цілком. Заяви уряду, які звучать зараз про створення 6 мільйонів робочих місць, наскільки, власне, от дійсно такі заяви потрібні сьогодні українцям, який сенс вони матимуть і як українці мають їх сприймати? І, власне, якщо взагалі аналізувати, наскільки вони змінять ситуацію на ринку праці? Насправді, все залежить від того, про які робочі місця йдеться. Якщо це йдеться про сучасні робочі місця з нормальною продуктивністю праці, з нормальними умовами праці, з нормальною оплатою праці, то, безперечно, їх треба створювати. Якщо ж йдеться про робочі місця, ну, грубо кажучи, на ринках, то я не переконана, що взагалі про це треба вести мову. А з того, що я бачу по заявах, то я не можу зрозуміти, про що йдеться. Власне, ви не могли б навести статистику, наскільки дійсно рівень, от ви сказали, що, власне, цього року ситуація виглядає досить таки нормальною. Mm-hmm. Що означає з нормальною ситуацією, якщо порівнювати з минулими роками? Тобто вона все-таки поліпшилась? Вона не поліпшилась, але вона, слава тобі, Господи, не погіршилась. Що може слугувати? Що в основі цього лежить? Ну, в нас нема зростання зареєстрованого безробіття. В нас нема зростання людей, які зневірилися в пошуку роботи і пішли з ринку праці. В нас нема зростання економічно неактивного населення, але в нас немає зростання зайнятості. Чим це викликано? І хоча б основні статистичні дані, хоча б ще для того, щоб ми розуміли, про що йде мова? Зокрема. Ну, практично в Україні за статистикою зайнятими вважається 20 мільйонів. Але внески на соціальне страхування платять 14 мільйонів, ну так грубо до мільйона, якщо. Тобто 6 мільйонів людей – це не тінь, але це зайняті в особистому підсобному господарстві, самостійно зайняті, члени родини, які допомагають і не отримують оплати. Це зайняті в неформальному секторі, в маленьких таких підприємствах, зайняті на умовах там, ну, різних контрактів, тіньова зайнятість. Тобто, якщо говорити про такі статистичні дані, чи не здається вам, що такі статистичні дані приховують реальний стан речей? І вони не приховують, їх просто треба грамотно аналізувати. А якщо, власне, взяти, в принципі, селяни вважаються зайнятими, оскільки вони зайняті, а насправді дійсно вони соціальні гарантії не отримують, і чи не виникне в них питання при виході на пенсію тоді? Ви знаєте, так як в нас призначається пенсія, то мінімальна пенсія, хоч вона буде за віком, тобто трудова мінімальна пенсія. Чи це буде мінімальна соціальна пенсія, різниці грошової практично нема.
Тобто їм вони можуть розраховувати на те, що вони будуть отримувати пенсії, і в них не виникне питань. Дуже дякую вам за відповідь. І давайте залучимо до нашої розмови наших глядачів, які телефонують нам щодня з понеділка до п'ятниці з 10 до 11 години, і ставлять питання до гостей програми «Власний погляд». І давайте послухаємо питання, яке було адресоване саме вам. У мене запитання до Еви Лібанової. Скажіть, будь ласка, як сьогодні може жінка заробити трудовий стаж, необхідний для нарахування пенсії, якщо взяти до уваги те, що після 40 років жінок на роботу практично не беруть, влаштуватися на роботу неможливо, тим більше нині в умовах, коли жінкам подовжили пенсійний вік. Ну і перекваліфікуватися теж не так просто, адже вибір професій, спеціальностей, які мені пропонуються в центрах зайнятості, не такий великий. Дякую. Дякую за питання. Давайте, по-перше, після 40 років шукає роботу та жінка, яка не працює. Якщо вона працює, то її це не стосується. Тобто проблема є, безперечно вона є, я її не перекреслюю, але вона існує не для всіх, а тільки для тих, хто втратили роботу. За законом про зайнятість, який дуже сильно критикували, але все ж таки, там є дуже така цікава і корисна для людей старшого працездатного віку новація. Можна отримати ваучер на набуття нової професії безкоштовно. Ваучер мається на увазі, тобто оплачують навчання і кваліфікацію? Да. І нарешті останнє. Якщо говорити про подовження пенсійного віку. Пенсійний вік продовжується кожного року на півроку. Воно не таке вже вразливе і різке підвищення. Інше питання, що підвищилася так звана нормативна тривалість страхового стажу, яка потрібна для того, щоб можна було отримати пенсію з певними доплатами. Тут, безперечно, проблема є, і ну, її не можна скидувати, нехтувати нею неможливо. Вона є. Ця проблема є, але вона існує і для чоловіків, і для жінок. Вона існує всюди, і вона вічна проблема. Поки що якихось реальних можливостей розв'язати цю проблему немає? А її не може бути. От все, що могли зробити, оце в законі про зайнятість зробили оці ваучери, щоб людей старшого віку можна було навчити сучасні професії. Тобто десь соціальна адаптація до нових умов праці. Якщо ти втрачаєш роботу. І, власне, от якраз про тему пенсійної реформи, наскільки, власне, от саме проведення пенсійної реформи впливає на проблему безробіття і зайнятості? Чи жодного впливу нематиме на цю тематику? Практично нема, тому що підвищення обсягу пропозицій робочої сили настільки мізерне, що реального помітного впливу на ситуацію на ринку праці не буде створено. Інше питання, я ще раз говорю, що все, насправді все залежить від того, як буде розвиватися економічна ситуація. Якщо дійсно ми стикнемося з другою хвилею кризи, всім буде непереливки. Якщо ж ситуація буде розвиватися по-іншому, якщо буде економічне зростання, неминуче зростання попиту на робочу силу, і тоді буде не вистачати робочої сили в Україні, тоді буде не проблема безробіття. Ви вже почали, в принципі, тематику стосовно того, яких змін зазнає ринок праці з ухваленням закону про зайнятість, нового закону, рамкового закону. Хотілося б зрозуміти, які ще аспекти і, власне, який вплив матиме саме цей закон в позитивному значенні на ринок праці в Україні? Ну, він певною мірою спрощує можливості, спрощує ситуацію з працевлаштуванням, але треба визнати, що він і спрощує ситуацію з звільненням найманих працівників. Тобто якщо простіше? Да. Посилюється гнучкість ринку праці. Це, з одного боку, дуже добре, тому що дає можливість оперативно реагувати на кон'юнктури зміни в економіці. Але, з другого боку, це неминуче погіршує соціальний захист найманих працівників. Тобто десь приблизно вони залишаються менш захищеними перед роботодавцем працівники. Да. І які ризики з цим пов'язані? На ринку праці з'явиться більше безробітних? Можливо, такий результат, за вашими прогнозами? Не думаю. Як виглядатиме ринок з 2013 ринок праці? Жоден роботодавець не буде звільняти свого працівника просто так. Він буде звільняти його за кількох умов, якщо цей працівник погано працює. І в цьому сенсі я, безперечно, підтримую можливості звільнення, спрощення можливості звільнення. Тому що, давайте чесно говорити, за сучасних умов, ну, до прийняття цього закону, практично людину звільнити з роботи було неможливо.
Навіть якщо вона відверто не хотіла працювати, відверто нехтувала своїми обов'язками, це вкрай важко було зробити. І суди були, і все на світі. Тому в цьому сенсі я не можу говорити, що це погане. Якщо буде несприятлива економічна ситуація і буде скорочуватися обсяг виробництва, буде скорочуватися попит на робочу силу, тут, безперечно, найманим працівникам буде погано. Але а що може зробити роботодавець, якщо він змушений це робити? І економічна ситуація в державі буде змушувати його? Ну, не тільки в державі, а взагалі в світі. Ми дуже відкрита, маємо дуже відкриту економіку, яка дуже сильно залежить від світової кон'юнктури. З тим треба рахуватися. В продовження цієї теми, власне, саме закон про зайнятість викликав таку жорстку дискусію в суспільстві. Uh-huh. Одні критикували, одні казали, навпаки, він покращить ситуацію. І, власне, необхідність змін до цього закону пропонували багато. От як ви бачите, які зміни можуть до цього закону і в якій частині вони можливі або потрібні? Ви знаєте, я б його не чіпала. Я хотіла б дочекатися розуміння того, як буде розвиватися економічна ситуація в Україні. За вашими прогнозами, що загрожує саме українцям? Нова хвиля світової кризи. Як вона має позначитись на Україні? Елементарно. Скажімо, металургія наша буде витіснена з зовнішніх ринків. Втратить попит і відповідно. Все, крапка. Нам цього буде достатньо. Для українців ця ситуація буде критичною, загрозливою? Критичною. Критичною, тому що металургія, як би там я до неї не ставилася, але вона забезпечує надходження валюти до країни, вона певною мірою балансує експорт і імпорт, вона певною мірою балансує торгівельні стосунки і фінансовий так далі. Фінансовий баланс держає. Да, підтримує. І іншої можливості в нас, чесно кажучи. Тобто 6 мільйонів робочих місць, якщо навіть будуть створені, вони соціально наслідки не матимуть. Все питання в тому, де будуть створені ці робочі місця і які будуть це робочі. Якщо це будуть галузі орієнтовані на нанотехнології, скажімо, на IT-технології. От як на мене, я б в Україні розвивала IT-технології. Тому що це наша ніша, яку ми можемо зайняти. Програмісти в Україні чудові, це всі визнають. І підстави для цього є. Безперечно. І стосовно зайнятості молоді, питання досить таке актуальне, особливо першого робочого місця. Що буде в цьому питанні? От за вашими прогнозами? Ви знаєте, на сьогодні ми готуємо людей за тими професіями, які вони хочуть отримати. На жаль, наше населення, не стільки молодь, тому що молодь – то таке питання, батьки оцих молодих людей, які закінчують школу, вони не дуже добре орієнтуються в тому, що треба робити. От скажімо, 5 років поспіль, чи навіть більше, ми говоримо про те, що ринок праці перенасичений пропозицією економістів, юристів, etc. І що з цього? Абсолютно нічого. Найбільший конкурс на юристів, на економістів. Тобто не існує ні прогнозування, ні програмування? Та є і прогнозування, і програмування. Сфера освіти реагує так, як вона має реагувати. Є попит на навчання на юристів, вони пропонують навчання на юристів. А що вони мають зробити? Ректори університетів. Те саме, що вони і роблять. В них абсолютно нормальна реакція. Інше питання, що ринок праці перенасичений, і треба якимось чином донести це до людей. Можливо, через школи. Можливо, в школах треба відновити професійну орієнтацію. Як на мене, то дуже важливо було б те, щоб ми в школах відновили професійне навчання. От колись воно в нас було. Інше питання, що воно було трохи недолуге, що не тим професіям навчали, що не так навчали. Це можна скільки завгодно говорити про це, але не треба з водою виплескувати дитинку. Ми її виплеснули. В Німеччині вважається найкраща система співвідношення освіти і працевлаштування саме через те, що діти виходять, молоді люди, виходять зі школи, маючи професію. Вони не виходять невмійками. Вони можуть іти і працювати. Якщо вони не хочуть іти працювати за тією спеціальністю, яку вони отримували, вони можуть перенавчитися. Але принаймні хоч щось у них є. Тобто це має бути відповідна програма роботи з молоддю? Це має бути програма роботи з молоддю і відновлення професійного навчання в школах. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі.
Глядачам нашим нагадую, що гостем програми «Власний погляд» була Елла Лібанова, директор Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.